Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеогляди. І так, я знаю, що сьогодні мала бути розпаковка буктюб-сюрпризу. Але, по-перше, я вирішила, що пора відкрити щось з цього боксу. А по-друге, треба обговорити Дорже Бату. Тому розпаковка буде завтра. Прямо зараз в кадрі є спойлер, але все буде завтра. А я розпочну з ось цього. Так, сьогодні у нас коробочка номер 2. Два. На задньому фоні у нас, як завжди, Еля. Так. Такі горошки. Я підозрюю, що там якісь добрі горошки. Ви теж чисто і чуєте, так? Так. Хто часом не знає, що це за штука, то я вам залишаю послання на той влогмас, де я розпаковувала взагалі цей бокс, адвент бокс. І бачите, що воно таке. Так, я, здається, була права. Тут горошки. Так. Горошки! І... от дрожжек молочного шоколаду. Цукровий глазурі. Клас. І QR-ок, пам'ятаєте, QR-ок з завданням. Я думала, тут буде завдання типу... з'їжте всі кульки, але сьогодні пропонуємо погратися тобі з кольорами. У кожного книголюба є свої пунктики розташування книг на полицях. За алфавітом, за автором, висотою, спершу читання, а потім не читання. А як щодо внести трошки хаосу в твою книжкову полицю? Відкривай драже, дістань на мання одну цукерку. Якого кольору цукерка, такого кольору книги ставиш на полицю. Якого кольору я перед тим з'їла цукерку? Хтось увагу взагалі звернув? Червона. Червона. І я дістала червону, а це означає, що я пошукаю в себе якісь червоні книжечки і порозкладаю їх на полицю. Ось такі в мене справи на сьогодні. Зустрінемося з вами за мить. Друзі, маю хвильку. Розповім, що я думаю про конфлікт з Бату. Тим паче, що тепер уже оброслася новими деталями вся ця історія, тому що сам дуже Бату коментував. Навіть весело коментував. Я вам не залишу послання і на перше, і на друге. І я усвідомила, що вчора я, коли говорила, не згадала однієї дуже важливої деталі. Я не слідкую за автором, так прям, щоб дуже сильно слідкувати за автором. Тобто певні якісь нюанси його біографії для мене були невідомими. І коли я вчора говорила про письменника, який, має право на художній вимисел, скажімо так. Тобто, чомусь завжди в моїй голові теж Бату працював в нас, знаєте, як одна знайома, яка працює в ДФСБУ, до прикладу. І вона кожного разу прямо розповідає, що там таке робиться, такі секретні секрети, що можна зрозуміти звідти, ти навіть собі не уявляєш таке. Я, звісно, не можу сказати, бо ти ж розумієш. От. І це нічого. Але, вона до рівня секретності теж не добігає. Прям супер далеко. Не знаю, рівень якось... секретарки, секретаря. Розумієте, що я маю на увазі. Десь саме так я уявляла роботу Дорже Бату. Я працюю в НАСА, але не прям, в якомусь суперсекретному відділі. Либо НАСА, чи ні. І як для автора Франчески, цілком ок. Але ж, по-перше, залишаю вам скрін отут. І момент, коли війна, дуже небезпечно таким жартувати. Плюс, я так розумію, там ще додається багато інших якихось нюансів, і тепер непевний посвід Дорже Бату. Тобто, скажімо так, я не все ще не стою на жодну сторону, але мене не задовільнила відповідь Дорже. Дуже багато питань. От. І мене не задовільнила відповідь ВСЛ, бо дуже багато питань. Я не можу сказати, що хтось правий чи не правий, тому що пост, який вчора викатився, теж мене задовільнив. Тому що рівень аргументів, одна баба сказала. Я буду спостерігати. Я взагалі, знаєте, до всіх оцих книжкових срачиків ставлюсь дуже так, знаєте, по-філософськи. Я не намагаюся там прям всіх страшно маркувати. Все, бойкотуємо.
все, там, стріляємо йому в ногу, собі в ногу, всім в ногу. Ну, тобто я не люблю таке робити. Я не зовсім розумію сенсу. От, але я приймаю таку позицію. А що стосується до животу, то, ну, типу, ритуально зараз палити книжки не буду. Я і так не збиралася читати другу франческу, тому нічого не втратила. Буду продовжувати спостерігати. От, для мене це історія поки про це, тому що питань більше, ніж відповідей. Я вчора ввечері, коли лягала спати, то прям сіла інсту його погортала, там купу фоток з нас. Тобто я не думаю, що людина прям, ну, загалом, якщо він дійсно навіть не був дотичний до НАСА, то ого! От. Тому якось так. Така от в мене історія. Нічого корисного не сказала, просто поділилася своїми думками. А так. Ну що, друзі, у мене традиційне вечірнє включення, і починаю я його нетрадиційно, з адвентів. Так, шосте у мене вже було. Сьоме. Мені здається, що от з цього адвенту я вже спробувала всі смаки. А ні. Отаке ще не було. От, і вкотре нам шкода, що це не смак шмарклів. І ще один адвентик. Ось такий. Тут у нас п'яте. 2 hours later. Ага, є п'яте, знайшла. Є. І знову в мене випала цукерка. Ось таке я вполювала до чаю, але не про це, насправді, моє нинішнє включення. Про тому, що, по-перше, нічого мені не вдалося з червоними полицями, бо, як виявилось, в мене з червоного, ну, типу, плюс-мінус з натяжкою, тільки ця книжка. От, бо я фактично всі книги з цих полиць забрала. Ще одні в мене є там супер неорганізовані, але вони супер неорганізовані, я там навіть не намагалась шукати, тому завдання тупо провалила. Знайшла одного Поттера і от, власне, і все. І хотіла з вами поговорити про Гаррі, правда, не про Поттера. Я почала дивитися прям супер-супер повільно, супер на мінімалках серіал про Гаррі і Меган, розказаний Гаррі і Меган. Якщо ви часом не знаєте, Гаррі і Меган – це, точніше, не так. Гаррі – це молодший син нинішнього короля Чарльза III, він же Карл III, хто як хоче, хоча, як на мене, куди більш звичніше Чарльз III, але зараз не про це. Так от, він же ж одружився на американській акторці, а потім вони разом чкурнули з оков традиційної британської королівської родини в прекрасний вільний американський світ. І, власне, про те, як важко жилося в британській родині і як легко живеться в прекрасному американському світі, мені здається, про це весь серіал, тому що я подивилася половину першої серії. І це просто стражденна історія, це просто такі пекельні борошна, що ніякої сечі нема це терпіти. Бо, ну, там реально просто півгодини ниття про те, як їх не розуміли, про те, яка це велика історія кохання, бо Меган зустрів Гаррі, бо Меган заради Гаррі кинула своє вільне життя, а він заради неї кинув своє звичайне життя. Коротше, от таке от. Я, чесно кажучи, не, ну, я буду продовжувати дивитись, тому що я слідкую за британською монархією, це можна зрозуміти, бо я вам вчора про корону розказувала. Тому, так мовити, цілком логічно, що ми з корони перейдемо з вами до цього серіалу. От, але, ну, це просто неможливо, типу, це виносити, тому що я люблю, коли є драматизм, тобто, ну, коли так драматичненько. Але так, щоб прям один драматизмом поганяє, ну, це вже too much. Може, просто це перші так півсерії такі були, не знаю, загалом, хто дивився, розкажіть, як вам. Бо я, чесно кажучи, така, типу, ну, на фоні це слухаю, думаю, ох, коли ці страждання закінчаться, розкажіть мені, коли закінчиться. Ось, тому якось так. Як ви зрозуміли, у мене просто включення, навіть не включення, у мене просто весь влогмас імені Нетфлікса. Бо про корону ми з вами поговорили, про Гаррі і Меган ми з вами поговорили, про Венздей ми з вами поговорили. До речі, згадала, про яку екранізацію хотіла сказати, ти коханець Леді Чаттерлей, типу якась нова інтерпретація від Нетфлікса. Ті, хто бачили, кажуть, що книга краща, але я навіть не бачила і скажу, що книга краща, бо книга завжди краще. От, тому якось так, вийшов не... Буктюб влогмаси, а якийсь типу
кінооглядацький, серіалооглядацький влогмас. Ну, але що зробиш? Я реально пройшов тиждень, я жодної книжки не прочитала, щось я товчу того Поттера, товчу цю Наталію і щось нічого не можу до кінця перейти. І насправді це сумненько. У мене там в моїй шкарпетці, пам'ятаєте, є оця штука 24 години читання. Я з нетерпінням чекаю моменту, коли я його дістану, тому що тоді точно хоча б одну-дві книжечки дочитаю, щоб було б непогано. От, але це треба зробити на вихідні, аби мій чоловік зовсім не зійшов з розуму. У мене наразі все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного дня, новорічного настрою, до зустрічі з вами завтра. А завтра буде BookTube сюрприз, бо я його вже розпакувала і там такі емоції. Треба обов'язково, щоб ви подивилися. До зустрічі.